Брати і сестри, народ Божий, я хочу з вами разом всіма, хто з нами є сьогодні, сказати слава нашому Богові. Я так само, як і ви всі, думав, розсуждав про час, в який ми живемо сьогодні. Не чекали, коли приїхали в Америку, навіть голову не могло прийти, що таке може статися. Але при моїх думках, при моїх розсужденнях, я ходив далеко-далеко в давнину і роздумував про церкву Ісуса Христа, часи, які церква переживала на землі, і думаю, ще сьогодні ще непогано, що ми живемо, ми можемо зібратися разом, слухати Слово Боже, при всіх тих технологіях, які сьогодні працюють, ми можемо ділитися Словом Божим, і то є саме основне – мати Слово Боже, розсуждати про нього. Бо в Біблії написано, що прийде такий час на землю, коли Слово буде Боже забрати. І я собі подумав, ну, сиджу вдома сьогодні, слухаю різні проповіді, пісні прекрасні співаю, Біблію читаю. Ну, добрий час проводжу, цілий день вдома. А що буде, якщо Слова Божого не буде? Так Біблія говорить. Слово Боже буде забрати, і будуть ходити молоді хлопці, дівчата від краю до краю, від моря до моря, і шукати, де почути Слово Боже, де укріпитися віри, де його почути, де його взяти. І не зможуть, його не буде вже. А на сьогодні ще є непоганий час, який Бог нам подарував сьогодні, і ми повинні за все дякувати Бога. Так ми віруючи розуміємо, що без Божої волі нічого не може статися на землі. Для чого, чому, колись прийде час, зрозуміємо. А сьогодні так, як є, будемо дякувати Бога, служити Богові, молитися до Бога. Хочу таку паралель провести з тим, що сталося сьогодні. Вірус, який сьогодні розпространився по всьому світі, по всій землі, і з біблійною теорією або з Біблією, те, що сталося з Біблією. Коронавірус. Тільки глухий не чув про нього, і сліпий не бачив те, що робиться на землі сьогодні. А хто бачить, хто чує, то кожний замітить, навіть малі діти замічають те, що робиться сьогодні на землі, те, що міняється, в домах якісь тривоги, якісь розговори різні. І вчені ще до сьогодні не вияснили, чи то живий організм, чи то мертвий організм, просто такий мікроб маленький, який ходить по землі. Не знають, чи то хто він такий є, але коли розгледіли його під мікроскопом, ну я читав таке пояснення, то побачили оту маленьку милу таку корону, красиву, маленький мікроб, який проходить по землі і переходить в людське тіло. Хоча говорять, що він давно вже є на землі, тільки що він жив в тваринах і в багатьох тваринах, деякі називають тварини, але він жив в багатьох тваринах. Прийшов такий час, що він просто перейшов з тварини в людину. Яка особистість цього маленького мікроба? Коли він приходить або наближається до людської клітини, з яких людина складається, кожна людина доросла від 30 мільйонів до 40 мільйонів малесеньких клітин, з яких ми складаємося, коли оцей маленький мікроб наближається до клітини людської, клітина має дуже, дуже гарний захист, так Бог створив людину, тому що багато мікробів, багато різних хвороб. І наш організм бореться, вони не мають до нас доступу, тому що наші клітини мають захист проти різних мікробів. А ось цей, коли наближається, так вияснили вчені, що він окружив себе на тих маленьких волосочках, які подібні як до корони, на кінці тих волосочків там є малесенькі-малесенькі такі точечки, які признали або виявили, що то є S-протеїн. Оточений S-протеїном наближається до людської клітини, і людська клітина своїми рефлекторами відчуває, що то щось добре, те, що для неї потрібно, протеїн для життєдіяльності людини, клітини. І вона просто приймає оцього мікроба в себе, в клітину, і коли він входить, вприскує туди, вносить туди своє ДНК, вносить оцю заразу свою, яд свій, і перетворює маленьку клітину людську на фабрику, яка виготовляє вже не клітини людські, з яких ми складаємося, а клітини оцього поганого вірусу, які заповняють дуже швидко, розмножуються, заповняють людське тіло, і на превеликий жаль ті люди, які мають слабу імунну систему, починають страдати, особливо з дихательними органами, і наступає критичний момент для таких людей. Момент з Біблії. Коли перші люди знаходилися в прекрасному місці, все було добре, захист від Бога був, Бог до них приходив, з ними розмовляв, і їм було приємно, і Богові було приємно у ті часи проводити своїм творивом, бо Бог создав людину найдосконалішою, вложив все туди по образу і по подобію нашому, сказав Бог. Але одного разу пробрався туди ворог душ людських, диявол, який був повністю, кожна його клітина була пропітана злом, гріхом, ненавистю до Бога. І він жив отут під небесні, він був скинутий з неба, тому що возгордився. Добрався до людини, вибрав якийсь такий момент
прийшов, що Єва жінка була сама. І ось там він почав з нею через мову, попробував входити, якось війти в людину, в жінку війти, до її розуму дойти, до її думок дойти. І предложив я, а що вам правда, що вам Бог таке сказав? А хіба то так? А я вам щось скажу інакше. І заговорив до неї хитростю, обманом, лестю. Заговорив, а ви попробуйте, а то Бог заборонив, щоб ви не були такими, як боги. А ви попробуйте, і ви побачите, які ви будете. І підступив, обманом війшов або вніс оте своє диявольське ДНК, зло, в людину, в першу людину. Попробувала Єва, а потім Адам за нею. І зло війшло в людське тіло, заповнило кожну клітину людську. І Бог подивився на це все, люди нарушили його заповідь, нарушили волю Господню. І написано, люди, Біблія так говорить, якщо ти вкусиш, то ти смертю помреш. Люди жили на землі, тілом жили, ходили, жили, працювали, все робили, але духовно були розлучені з Богом. Бог заборонив їм знаходитись в тому самому прекрасному місці, яке сам Бог створив для того, щоб люди там жили в раю, де вони насолоджувалися життям, єднанням з Богом, спілкуванням з Богом. Бог вигнав їх з цього місця і заборонив туди входити. І оте зло, яке помножувалося в людях, яке заповнило людське тіло, людський організм, людські думки, скоро стало себе проявляти. Недовго, я не знаю, Біблія не говорить, скільки часу пройшло, але пройшло небагато, думаю, часу, і перша трагедія, яка сталася на землі, брат вбиває брата. Хіба це від Бога могла прийти така думка в Каїна? Хоча Бог його попереджував, гріх лежить в порога серця твого, але ти бодрствуй над ним. Не пускай його, не давай йому місця в тому серці. Прийшов час, і все-таки брат вбиває брата. На рівні наших думок багато-багато що робиться. І саме перше, саме основне, ми повинні контролювати наші думки, бо з того починається все. Туди диявол стукає, хоче пробратися, щось нам підносить на рівні думок. Він не робить нам сьогодні, таке колись було для перших християн, вкидали їх в тюрми, в цирки, в цирках, до звірів кидали, звіри їх розсерзували або спалювали на кострах, на стовбах прив'язували, і тяжких муках, і стражданнях, в питках помирали християни. Сьогодні того немає, але диявол приходить в розум людини, пробирається туди і вносить своє ДНК, туди вприскує, дає людині зовсім другі думки. Людина, що мала думати прославити Бога, поклонитися Богові, благословляти ім'я Господнє, жити так, як Біблія учить, вона зовсім другими думками зайнята і зовсім про друге думає. Думки можуть народжуватися в нас самих. Думки можуть від Бога приходити. Бог дає нам добрі думки так само. Коли ми читаємо Біблію, Бог через Біблію, через Слово Боже, в нас народжуються добрі думки. Ми хочемо щось робити добре. Ми хочемо стати помолитися, ми хочемо щось сказати добре, ще щось добре зробити. Коли ми читаємо Біблію, Слово Боже, через яку Бог говорить до нас. Але може так статися, в Біблії є приклади записані, що диявол приходить і старається внести погану думку в людину. Це сталося з Ананією і Сапфірою. І апостол Петро сказав, для чого ви согласилися дияволу вложити погану думку в ваше серце, в ваш розум? Для чого ви на це согласилися? Хіба ви не знали? Ви Біблію читали, ви слухали, ви розуміли те все, але допустили в якийсь момент отому обманщику підійти, дали йому місце, і він війшов і вложив свою думку недобру, і люди потерпіли. Тому апостол Павло в посланні до філіппійців з 2 розділу, в 5 вірші там сказав таке слово, «Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі і Ісусі». Нехай такі думки будуть в кожного із нас, які були в Христі і Ісусі. То були добрі думки, то були думки на благословіння. І для того, щоб, якщо ми так думаємо, як Христос, якщо ми так поступаємо, як Христос, якщо думки від Слова Божого, від Біблії, від Христа народжуються в нас, ми є благословенні і щасливі люди. Ми ніколи не зробимо помилки і ніколи не зробимо чогось поганого. Хай Бог нам в цьому допоможе. Я хочу трошки порозсуждати над деякими місцями із Слова Божого. Пісня до філіппійців, слова апостола Павла. З 2 розділу, з 2 вірша прочитаю, 2 вірш. Апостол Павло звертається до філіппійців, до церкви в Філіппінах і просить їх про одну річ, на яку він хотів, щоб філіппійці звернули увагу. І я хочу, щоб ми сьогодні, які слухаємо Слово Боже, які читали Біблію, не раз читали і це місце читали, щоб ми ще раз сьогодні звернули на слова апостола Павла, з якими він звертається до нас, до церкви філіппійців і до нас сьогодні. То теж є вірус, який вніс сатана, коли ще він вніс до людей, серед людей вніс, вложив в людське тіло. І він діє, проходять роки, століття,
тисячоліття. І колись Христос сказав навіть відкриво той тайну про цей вірус, Він сказав, «Сі сатана просив сіять вас, як пшеницю, но я молився, щоб не оскуділа віра твоя». Думка сатани, і він навіть дозволив попросити Христа, чи, щоб сіяти людей, як пшеницю, розкидати їх по одному, розкидати, щоб вони були окремо, щоб були, щоб не було між ними ніякої спільності, тоді йому легко буде достукатися. Йому так вийшло з першими людьми. Адама немає, Єва сама. Розділилися на якийсь момент. А в той момент він вибрав, підійшов і вніс зло, велике зло проти Бога і проти людини. І потім він просив, Христос каже, я молився, щоб не оскуділа віра. І ось тут апостол Павло звертається до філіппійців. То була церква, яку він створив, яку він започаткував у своєму місіонерському путешествії, коли він їхав, був в городі Філіппах, і там почалася церква. То була його церква. І десь приблизно років 10 пройшло, він пише це післання. І він таку думку просить до них. Другий розділ. «То доповніть мою радість, щоб думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки». Просьба апостола Павла до філіппійців. І оці всі, оцей вірш можна заключити в одному слові. Будьте однодумці, будьте єдині, будьте всі разом, думками, серцем, помислами вашими, всім, що ви робите, будьте однодушні. Про єдинство просив апостол Павло церкву філіппійців. Він мав на це право, бо то була його церква. Він просив про цю церкву, він її создав, ту церкву, він молився за неї, він відвідував ту церкву, але ось наступали останні дні вже його життя на землі, і він пише це післання з тюрми, де він знаходився вже. Він знав, що він вже з тієї тюрми не вийде. То вже останній його срок, приблизно 61-64 рік, він знаходився в тюрмі в цей період, і з тюрми він почув, або може йому сказали, що там робиться в Філіппах, і він пише їм своє післання. Будьте єдині, будьте однодумні, будьте у всьому єдині, майте такі думки, як Христос мав думки. Я хочу, щоб ви думали всі одне і те саме. То його було бажання, то його просьба була, і він мав на це право. Чому він так сказав? Христос про це говорив так само. Христос теж просив і молився до Бога. Помните, коли Христа життя вже мало закінчуватися, і Євангелія від Іоанна, 17 розділ, ми так називаємо, первосвященнічська молитва Христа, особлива молитва, якою він молився за своїх учнів, яких він мав вже оставляти на землі. І він там молився до Бога і каже до Отця свого, «Отче, я зробив те, на що ти мене післав. Я був на землі у той період часу, я виконав все, я завершую свій труд на землі, але я молю тебе за отих, яких я оставляю». І одне з оцих просьб, яку він просить свого батька, Бога, Отця Небесного, «Я хочу, Отче, щоб вони, які залишаться після того, як я піду до тебе, щоб вони були однодушні, щоб вони мали одне серце, щоб вони були разом». Не просив Христос, Боже, Отче, як я піду до Тебе вже, вони тут залишаться, збережи їх від цього світу, збережи їх від гоніння, щоб вони не мали, щоб їм ніхто ніякого зла не причиняв, хай вони свободно збираються, хай вони моляться, хай вони проповідують. Не про це Христос молився. Його серце було переповнене бажанням, Отче Небесний, збережи отих, яких Ти дав для мене на землі, щоб вони мали одну думку, щоб між ними було єдинство. Так, як ми, Отче, я в Тобі і Ти в мені. До такої високого рівня, до такої високої планки підняв Ісус Христос бажання своє, щоб ми, учні Христа, а потім для нас всіх, то відноситься, щоб ми були однодушні, одна думка, щоб в нас була. Так, як ми, я в тобі і ти в мені. Я думаю, хіба то так можливо? Хіба так можна? Як Бог в Христі і Христос в Богові. Написано, що то є одне, то є трійця. Нема різниці, хоча Христос приходив на землю, якийсь період часу був на нашій землі. Але Христос сказав, я в Отці і Отець в мені. Хто мене бачив, той бачив Отця мого Небесного. Вони були одне, то є одне. І Він просить, Отче, хай вони будуть так само єдині, як я в тобі і ти в мені. Він вибрав учнів, вони були різні за складом. Хтось був такого характеру, хтось зовсім другого, хтось був пилкий, як Петро, а хтось сумнівався про все, як Фома, не міг повірити, що Христос воскрес, хоча йому говорять. Але я прошу, щоб вони були єдині, щоб вони вірили в Тебе, Бога, щоб вони доповняли мою радість і Твою радість, щоб вони могли звершати те, що Ти, Отче, хочеш, щоб вони звершали на землі, щоб в них було все спільне. Так само ми читаємо про першу церкву, апостольську церкву, там теж сказано, що після того,
того, як Христа вже не стало, гоніння прийшли, тяжкі випробування, і написано, що вони всі були як одне. Вони були єдинодушно в місті. Так Біблія говорить, діяння апостолів. Хоча гоніння, хоча їм не дають, їх переслідують, їм не можна зібратися навіть 50, як ми сьогодні збираємося. А Біблія каже, а вони були єдинодушно в місті. Вони по домах збиралися, вони хліб преломляли, вони вечерю звершали, вони були в одній. Апостоли були в одній команді, їх Дух Святий настільки дав їм сили, настільки дав їм способності, вони передали те для першої церкви і так звершали, продовжувалось так життя християн на землі. І потім апостол Іван каже, потім, якщо ви будете однодушно разом, то буде показувати про вашу любов, про вашу дружбу. І ті люди, які навкруги вас, подивляться на вас і скажуть, то є дійсно учні Ісуса Христа, то є особливий народ, то є особливі люди, які живуть по-особливому. Люди будуть пізнавати в нас учнів Ісуса Христа. Хай би було так в нашій церкві. Ми бажаємо про те, щоб було, щоб ми були єдинодушно в місці, щоб в нас були одні думки. Коли призивають до молитви, значить молитва, ревна, гаряча молитва, чи то за проблему, яка є в церкві, чи то за наше обще діло, чи то за країну, в якій ми живемо, чи за якусь другу проблему, щоб ми були разом всі. І я вірю, якщо така велика церква, як наша, більше тисячі людей, якщо ми в один голос, з одними бажаннями, стремліннями, ревно помолимося до Бога, я вірю, що Бог дасть відповідь на молитву народа свого, на молитву церкви. Тож в Слові Божому записано, що много може усіленная молитва праведного. Ілія помолився, він був такий, як ми. Ревно помолився до Бога, і Бог звершав, чудеса звершав. А якщо нас тільки багато, і ми однодушно, з одним бажанням, з однією думкою звернемося до Христа, я вірю, що Бог дасть нам відповідь на всі наші бажання, на всі наші просьби. Бо Він сказав, що Він чує наш голос і хоче нам допомагати. Часто люди кажуть, що церква, благословіння або благополуччя, чи церква велика, залежить від того, де вона розташована. І я чув, думаю, і ви так чули не раз, що про нашу церкву так говорять. О, ваша церква росте так скоро в числі, тому що у вас локейшн хороший, місце, де ви збираєтеся, вам попало дуже хороше місце. Нема рядом близько другої церкви, таке місце отут в Кенті, де одна церква там десь, одна в другому кінці, далеко, а тут немає. Навіть ті люди, які проїжджали з південної сторони, їхали туди на північ в церкви, і подумали, приїхали, відвідали, непогана церква, велика, місця хватає, чого нам їхати туди ще 15-20 хвилин, як ми можемо в тій церкві бути, з нашого народу. От, кажуть, ваша церква росте. Я не думаю, може в якійсь мірі є в тому правда, що місце має якусь трошки причину для людей, але я не думаю, що в тому заключається сила церкви Христової. Може, хтось каже, здання хороше, привлікає, право привлікає, приходять, восхищаються, построїли красиве здання, все так гарно, уютно. Хтось каже, прекрасно, немає чого додати. Нравиться церква, я хочу в таку церкву ходити. Я був в одній, я перейду в цю церкву, мені тут дуже подобається. Мені все мені гарне. Я не думаю, що це так сильно привлікає людей. Якщо люди на своєму місці, духовно зрілі люди, шукають Бога, правдиво шукають Бога, не за вигоди своєї, то на них і ця думка на них не повлияє сильно. І я думаю, що саме основне, що діє, ще можуть думку допускати, що може там пастир хороший. От прийдеш, він тебе завжди зустріне, він з тобою поговорить, він до тебе заїде. І то в якійсь мірі є правда. Якщо так є, то правда є. Приємно, якщо пастир заїде, тобі увагу вділить, а в другу церкву ходиш, ніхто на тебе не дивиться. Але я думаю, що всі ці фактори, вони в якійсь мірі впливають. Але саме основне, що від чого церква є сильна церква, благословена церква, вона все може, то коли члени тієї церкви мають одну думку, однодушні, живуть в єдинстві, один одному допомагають, один за одного стоять, один за одного борються. Так колись говорили, я пам'ятаю, що коли я ще був в юності своїй, говорили комуністи або невіруючі люди за нас, віруючі християн, ще коли церква була в підпіллі. Кажуть, ми все розуміємо, одного тільки не можемо поняти. В одного біда, вони всі туди біжать. Комусь там треба город скупати, дивися, а там вже 20 чоловік прийшли з лопатами, за годину перекопали, посадили і все зробили. А в нас такого немає. І сусіди невіруючі дивилися, кажуть, що то за народ такий, як вони так можуть? Всі дружно прийшли, допомогли, хата згоріла, на другий день, на третій день вже кришу накривають. І не могли люди цього зрозуміти. В церкві має бути одна думка, тим церква є сильна
коли в церкві є одна думка, одні бажання, одні стремління. І я б хотів би, щоб в нашій церкві великій, щоб Бог так зробив, щоб в нас були такі бажання, про які просив апостол Павло Філіппійську церкву. Майте ті думки, що Ісус Христос, і при тому всьому будьте однодумні, будьте в єдинстві, бо єдинство має велику силу. На чому построїти єдинство? Де його взяти? З чого його почати? Ось тут перший вірш другої голови, тут написано, апостол Павло об'ясняє, з чого можна почати. На чому построїти єдинство? Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, то тоді далі доповніть мою радість. Зробіть мою радість повною. Зробіть мою радість повною. Коли оце все є, то майте одні думки. Перше, про що він говорить, або про що він нас, до чого він нас закликає, або щось показує. Отже, коли є яка втіха в Христі, де можна знайти втіху, живучи на землі? Я не знаю, підеш до докторів, які покінчали університети, дуже багато знають, багато можуть сказати, розказати, тебе знають, може, ну, пройшли твоє тіло, багато що можуть об'яснити. А в кінці кінців кажуть, ми нічого не можемо, з вашою проблемою нічого не можемо. Наше кінчилось, те людське, на що ми можемо. Але в Христі є втіха. Апостол Павло каже, у Христі, якщо у вас є якась втіха в Христі, то на тому починайте будувати свою єдність. І коли я думаю про Христа, я найперше думаю про Голгофу, туди, куди він пішов, там є спасіння наше. Голгофа порівняла всіх людей. Якщо ми сьогодні говоримо, той багатий, той грамотний, той знатний, той красивий, той ще що чимось відлічається, той ще щось має, то коли ми йдемо на Голгофу, там всі рівні. Біблія Христос не розділяє, що той грішник є більший, той є менший, тому я більш прощаю, того не зовсім прощаю, або ще якісь такі, ну, порівняння робить. Біблія того не робить. Коли ми йдемо на Голгофу, всі, з чим би ми не йшли, своєю грамотою, своїми способностями, своїми талантами людськими, які ми маємо, то Голгофа, голос Голгофи каже, що ми є люди всі грішні, але Христос полюбив нас грішних. Тоді, коли ми ще були грішні, не тоді, коли ми покаялися, не тоді, коли ми очистилися, не тоді, коли ми прийшли до Бога і сказали, Господи, все. Ні, тоді, коли ми були грішні, не знали Бога, грішили, відступили від Бога. От тоді, в той момент, Христос простив нас, Христос благословив нас, Христос покликав нас до себе. І коли ми приходимо на Голгофу, з Голгофи ми вертаємося чистими, наповненими радістю. Хто би ми не були, з яким би тягарем на плечах ми не були, як той путешествие пілігрима з великим мішком туди йшов. А коли підійшов, коли поглянув на хрест Голгофський, вся та ноша впала з нього, і він став чистий, по-новому дихнув. По-новому його життя почалося. То робить Голгофа, то робить Ісус Христос. Хіба можна де знайти більшу втіху? Люди, які мають багато на землі, багато грошей, вони не знають, що з ними робити. Самі прекрасні хати мають, які, може, багато хто не має. Тільки одиниці мають, але мучаться в совісті, мучаться в душі, мучаться, не мають спокою. А той бідний християнин, який, може, страждає, переносить якісь скорботи, але надію і віру покладає на Христа. Він з радістю звершає своє життя. І каже, я знаю, що мої очі побачать Ісуса Христа. Як колись казав Іов, подібного мало хто з людей переживав, а може ніхто. А він каже, при тому всьому, я благословляю ім'я Господнє, я знаю, що мої очі його побачать, бо я остаюся вірним для нього. Я вірую йому, я довіряю йому. Слава Богові за Голгофу. Вона сьогодні не втратила сили, ми можемо туди йти. Якби продовжився добрий час, я не знаю, як воно буде, то через 2 неділі, через трошки, може, більше, ми мали б свято, велике свято християнське, коли б ми згадували про подвиги Ісуса Христа, який він звершив на Голгофі. То є одне з самих-самих великих свят, яке християнство все по всій планеті святкує, відмічає, згадує, торжествує, благословляє ім'я Господнє. Чи є яка, коли є якась відрада в любові? Чи є якась відрада в любові? Якщо є якась відрада в любові, коли говорити про любов людську, яку люди мають один до одного, то є така маленька любов, вона є, ну, перемінчива любов. Навіть якщо тебе люблять люди на землі, то ту любов можна дуже легко втратити людську. Коли ти любиш другого, і він тебе любить, ну добре, поки все добре. А трошки щось не так, і люди розлюбляють один одного. Люди кажуть, ну ти мені не так зробив, ти не так поступив, я з тобою вже не хочу діла мати. Якщо мені дають любов, то я даю любов. От щось так построєно на землі. Якщо мене люблять, то я буду любити. Христа любов не така. Тут говориться про Христову любов. Якщо є яка відрада в любові, втіха в любові.
Христова любов не така. Як я сказав, Він полюбив нас, коли ми були грішниками, коли ми лежали десь при дорозі, як той самарянин йшов, подивився на нас збиті і стікали кров'ю, вже, може, смерть дивилася в очі. Він підняв нас, Він нагнувся до нас. Ми були не лучші, ми не є лучші за людей цього світа. Багато людей є гарніших за нас, вродливіших, але Христос нас підняв. Христос поставив нас на ноги, омив, очистив, заплатив за нас ціну, щоб ми далі йшли за Богом і поступали так, як Він хоче поступати. І навіть ті моменти, коли ми, от християни, живемо на землі і порушуємо волю Божу, і от думаєш, Господи, ну я нарушив, я згрішив, Господи, і вже чекаєш, Боже, ну якесь наказання прийде. Я думаю, Ти мене вже за те, ну покараєш мене, я винуватий, Боже. А тут дивися, а Бог тебе благословляє. А Бог прощає і думаєш, Господи, я не достойний того, що Ти робиш для мене. Ну, якесь благословіння в сім'ї, благословіння в житті, в особистому житті. От люди страждають, люди переживають, а в мене все добре. Ну, я не лучший за тих людей. Ну, дивлюсь на тих людей, вони набагато лучші за мене. А Господь любить, Господь благословляє, тому що Його любов безмірна. Грішника Він любить. Він хоче, щоб ми прийшли до Нього, покаялися і служили для нашого Бога. Коли є якась спільність духа, коли є милосердя і щедрість, то доповнюють мою радість. Спільність Духа. Коли Дух Святий входить в наше серце, в наше життя, то там щось робиться по-особливому в нашому житті. Він щось робить, Він міняє нашу внутрішність. Не те, що знаружі, хоча і знаружі ми можемо бачити, але всередині щось робиться. Він засіває там добрими плодами. І наш Дух тоді, в нашому Дусі народжуються плоди. Плод Духа появляється, народжується, його бачить тоді. Плод Духа, милосердя, радість, кротість, любов, радость, милосердие, кротость, воздержание. На таковых нет закона, каже апостол Павло. Ті плоди народжуються в нашому серці, в нашому дусі. І як добре, коли вони народжуються, коли ми бачимо, що всіх вони народжуються, милосердя до один до одного. Як тут апостол Павло каже, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість. Хай воно буде завжди в нашому серці. Коли ми любимо один одного, коли ми дивимося на Христа, беремо Його думки, беремо Його заповіді, які Він обіцяв, або просив нас, щоб ми так жили, як Він хоче, щоб ми поступали, то в нашому серці народжується оті добрі думки, добрі бажання, оте милосердя, ради якого ми можемо в ім'я Господа жертвувати своїм, жертвувати для ближнього свого, так поступати, як і Ісус Христос поступав. І в третьому вірші далі, я вже переходжу, другий вірш, про який я говорив, де апостол Павло просить, щоб ми мали одні думки, щоб одне думали, а в третьому вірші апостол Павло каже, нічого не робіть наперекір, чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. От закінчується оце бажання, яке він хотів попросити людей. Наприкінці свого життя він каже, не думайте, нічого не робіть наперекір один одному або з марнославства. Як багато того марнославства сьогодні на землі. Хтось пишається тим, що в нього машина лучша, він приїхав на машині, а я приїхав на якийсь другий, він каже, що ти не можеш машину другу собі купити? Гарно. Хтось пишається своєю хатою. Хтось сказав, що настрой построїв хату, два чоловіка живе, а там комнат хто знає скільки. Не зайдеш в ті всі комнати зараз. Нащо тобі таке велике? А от хочу, щоб люди подивилися. Колись ми відвідали одну сім'ю, і вони купили машину. Взяли в банку гроші. Багато грошей. На ті часи то були величезні гроші. І я питаю у тієї жінки, а нащо ви таке зробили? А нащо ви таку машину дорогу купили? А вона мені відповідає, ну, як я їду, відкрию вікно, їду навіть між сусідами, проїжджаю, всі на мене дивляться, бо таких сусідів немає. Я думаю, бідна ти людина, чим ти хвалишся сьогодні? Та в Америці можна вертольота купити, самольота купити. А що з того? А як ти далеко від Бога? Яка в тебе спільність з Богом? Як ти далеко духовно від Бога стоїш? А вона думає про те, що вона купила дорогу машину, і люди на неї, сусіди, дивляться, щоб славу для мене дали, сказали, от яка в неї машина. І такого буває в житті. Марнославство, апостол Павло каже, воно не повинно бути в людях. Ніхто не повинен пишатися своїм тим, що він має. Або моя думка має бути найправильнішою. Так, як я сказав, так має бути. Бо я так думаю, мені не можна упрока ніяко сказати, бо то моя слава опуститься. Я не можу цього, не такі були апостоли. Вони приймали все. Вони приймали все. Я пам'ятаю наших служителів. Ті часи далекі, коли я ще був молодий, наскільки вони боялися того, наскільки вони боялися отого марнославства, тієї слави земної. І пам'ятаю, казав наш брат Федор,
покійний служитель єпископ каже, я найбільше боюся, щоб один хоча рубль не приліп до моєї руки, бо мені дають часто гроші в мої кармани, дають, щоб помогти комусь бідному, передати комусь. Я найбільше боюся, щоб хоч не приліп один рубль, бо я мені прийдеться колись давати відповідь перед Богом. Так боялися, щоб чомусь не згрішити, щоб правильно поступати, і Бог їх благословляв, і Бог посилав потрібне для них. І апостол Павло каже, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Хай би так було в нашому житті, коли ми вважаємо один одного більшим за себе, тоді легко служити, тоді легко допомагати, тоді легко щось робити добре для того, хто, кого ми бачимо, для свого ближнього, кого ми бачимо, і допомагати йому в своєму житті. Апостол Яков ще говорить, коли він теж таку думку доповнює апостола Павла і нагадує там таке слово. В Якова 3 розділ, 14 вірш. Коли маєте гірку заздрість чи сварку у ваших серцях, то не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не є мудрість, що сходить з гори, а земна, перше він каже, згідний я тим, то земна. Якщо ми хвалимося, якщо ми говоримо неправду, якщо в нас є завість, то апостол Яков каже, то ви не говоріть неправди, не обманюйтеся, бо то є неправильно, то є мудрість не від Бога, а то є мудрість земна. А потім каже, то є мудрість душевна, просто плотська, душевна. І саме хуже, що він третє додає, то є мудрість бісовська. Збережи нас, Боже, щоб при тому всьому, в тому часі, в якому живемо, розуміючи, що час останній, щоб в нашому серці не було такої мудрості, от того, що апостол Павло каже до філіппійців, не завідуйте один одному, почитайте один одного більшим за себе. Вам легко тоді буде бути разом, підтримувати один одного. Якщо вас цього не буде, то трудно вам буде. Ви не зможете просто цього робити. І добре, є таке побажання, колись я читав таке бажання одного чоловіка, який записав свої думки. Він каже, якщо ти робив щось добре, а люди на тебе не зважають уваги, все рівно роби добре. Якщо ти робив щось, багато зробив добра, а люди тобі злом заплатили, все рівно роби добро. Якщо ти робив багато, зробив добра, а люди прийшли за один день, тобі все розвалили те, що ти наробив, все рівно продовжуй робити те, що ти робив. Якщо люди завдали навіть тобі якісь збитків таких, що ти не можеш зараз того робити, все рівно, коли зможеш, прийде такий час, що зможеш робити, все рівно ти роби, що ти робив. І Бог буде на твоїй стороні. Ти робиш те не для Бога, не для себе, не для того, кому ти робиш, а ти робиш для себе і в ім'я Боже. Прийде час, і за все це ти получиш. Але це можна робити тоді, коли в нас будуть думки Ісуса Христа. Хай Бог нам цьому допоможе. Йому слава. Амінь.